І поки у супермаркетах приймали міри безпеки, наша знімальна група відвідала Бродівський пологовий будинок. Як зараз працює в умовах карантину ця установа – дивіться далі. Час карантину, викликаного коронавірусом, змушує застосовувати міри безпеки не лише для супермаркетів, магазинів, держустанов і так далі, а й до медичних закладів нашого міста. Не змогли оминути увагою наше акушерсько-гінекологічне відділення, простіше кажучи, пологовий будинок. Тут теж діє обмеження щодо відвідування породіль, однак загрози для народження нових мешканців планети тут немає. Більше про це спілкуємося із завідуючою цього відділення. Ми працюємо в умовах карантину, відмінили всі планові огляди, всі планові операції. Сьогодні у нас було 2 кесарських ургентних, вчора була позаматкова, відвідування хворих припинили. Карантин карантином, а ось на рахунок пологів обмеження повністю зняті. Майбутнім матусям не потрібно їхати у сусідні райони, вони зможуть спокійно народжувати тут. Адже заклад наразі забезпечений усім необхідним, а за словами заввідділу, пологовий працюватиме у звичайному режимі. Єдине, до чого закликають, це утримуватися від партнерських пологів. А решта працюємо. Все добре. Все гаразд, так. Тобто породіль будуть доставляти? Доставляти, всіх будемо приймати, нікому не відмовляємо. Єдине, що в нас зараз відвідування хворих заборонено. А тим часом, поки Бродівська ЦРЛ перебуває на карантині, для нашої районної лікарні є приємні новини. Проєкт, який готувався, він правильно називається, це створення сучасного приймального діагностичного відділення Бродівської центральної районної лікарні. По-народному ми це говоримо, що придбання цифрового рентгенапарата, ми є в числі переможців. І ця звістка не єдина для медичних працівників. Міський голова Анатолій Білей повідомив нас, що з понеділка наступного тижня скликатиме позачергову сесію міськради, де на порядку денному буде лише 2 питання. Перше з них, власне, стосується про виділення коштів для придбання апарату штучної вентиляції легень для нашої ЦРЛ, а також нової вишки для комунального підприємства «Броди» після злощасного падіння комунальників. Ось так у «Бродах» попри карантин продовжують свою роботу Бродівська районна та міська ради. А звичайні магазини змушені будуть, на жаль, зачинитися. Про це повідомляє Бродівське відділення поліції.